Ратуша оголосить в березні конкурс на обслуговування міських автобусних маршрутів. Мер Львова вважає, що ціна проїзду у транспорті не рентабельна для перевізників. Ба більше, Андрій Судовий твердить, що немає охочих брати участь у такому відборі. Відповідні конкурси не проводяться протягом року, а все через скаргу перевізника з міста Кам'янського, яке нібито не змогло взяти участь у конкурсі. Суд на час розгляду справи заборонив проводити засідання комітету і визначати переможців. Якщо минулого року на конкурс мерія виставляла 46 маршрутів, то цьогоріч їх буде вже 54. За час судових тяганин завершилися договори з перевізниками на ще кілька маршрутів. Штрафи то можна вводити, але штрафи корисні тоді, коли є ким замінити цього перевізника. Ми будемо робити все можливе, щоб і штрафи були, щоб і нові автобуси були, але це вже все з'явиться з нового конкурсу, який ми найближчим часом будемо оголошувати. Ми вже маємо 14-й місяць, коли в нас транспорт їздить нелегально, і виходячи із заяв міського голови, що березні оголошений, тобто ми ще доплюсовуємо півтора місяця, тобто не менше ніж 16 місяців нас транспорт буде їздити нелегально. Ми стоїмо на граблі 2009-2010 року, коли в нас 24 роки транспорт їздив без договорів.